дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах. Російська армія вбила одного жителя Авдіївки, ще один чоловік у лікарні. Півроку тому, 27 червня, російські війська ракетою поцілили в кафе у центрі Краматорська. Загинули 13 людей, працівники та відвідувачі закладу. Справу підозрюваного у коригуванні ракетного удару в Краматорську по кафе «Рія Піца» днями передали до суду в Дніпропетровській області. Листівки з новорічним привітаннями військовослужбовцями присилають до волонтерського центру у Слов'янську жителі різних міст країни. Окупанти повністю знищили Мар'їнку і можуть перетворити Авдіївку на другий Бахмут, розповів головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Мар'їнка, яка трималася два роки, спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок, станом на сьогоднішній день наші війська ще знаходяться у північній частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. У противника на сьогоднішній день є така можливість концентрувати свої сили, в тому числі і артилерію, і авіаційні засоби на тому чи іншому напрямку. І вони можуть зробити так, що за 2 або 3 місяці із міста буде те, що трапилося з Бахмутом. Окупанти продовжують спроби оточення Авдіївки. Успіху не мають, повідомив речник Генштабу Дмитро Лиховій. На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, які не полишають спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Таким чином, протягом минулої доби відбито 27 атак окупантів – східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 13 неподалік Первомайського і Невельського Донецької області. У прифронтовому місті ще залишаються люди, повідомив начальник тамтешньої адміністрації Віталій Барабаш. Сьогодні внаслідок російських обстрілів один житель Авдіївки загинув та ще один отримав поранення. За минулий тиждень тричі відміняли евакуацію, бо дійсно дуже багато гатили по дорозі. Станом за тиждень вдалося всього вивезти 14 людей, дуже активно останнім часом вони йдуть. Вчора вдалося евакуювати 2 людей. Сьогодні внаслідок артилерійського обстрілу чоловік 52-го року народження загинув, а його дружина 66-го року народження в важкому стані евакуйована до лікарні Покровська. Станом на сьогодні вже на вечір, можна сказати, 1200 людей залишається в місті. З артилерії та РСЗВ «Смерч» окупанти обстріляли 7 населених пунктів Донеччини. Впродовж доби росіяни атакували Авдіївку, Курахове та Велику Новосілку. Армія РФ використовувала і авіацію. Авіаційних ударів ворога зазнали Терни, Діброва, Сіверськ, Виїмка, Спірне, Веселе, Новобахмутівка, Новомихайлівка Донецької області. Олександр Забродін, Суспільне новини, Донбас. Перше, що ми зайшли сюди, почули крики з цієї сторони, начебто це була ця колона, або поруч, скоріше ця. І дівчинка була придавленою плитою біля цієї колони, яку, на жаль, ми ніяк не змогли звільнити, і вона померла тут. Ці кадри зняті 28 червня. Родичі чекають на інформацію про своїх рідних. Вони на той час ще під руїнами. Поліцейські та рятувальники розбирають завали. Допомагав тоді рятувати людей і волонтер Богдан Зуяков. Чоловік був вдома, коли почув потужний вибух. Зрозумів, каже, що біда. По путі так виявилося, що натрапив на другий вибух на селищі Біленькому. Швидко там допоміг. Так, побачив невеликі тілесні ушкодження у людей. Зрозумів, що тут саме моя допомога більше не потрібна. І поїхав до Ріо Піце. Богдан каже, має навички надання першої допомоги. Розбирати завали теж вміє. Неодноразово допомагав на місцях обстрілів. Зрозуміло, що треба йти туди, куди не може потрапити більшість людей. Місце влучання російської ракети показує співвласник піцерії Дмитро Ігнатенко. У той день, каже чоловік, саме був у від'їзді. Влучання було там далі. Це була якраз зона відкритої кухні, там, де наші співробітники знаходились. Піца, роли, салати.
тобто одразу в кухню влучило, там можна побачити яму. Володимир якраз був вихідний, проте залишатися вдома не зміг. Каже, йому вдалося врятувати кількох людей. Саме я приймав участь в спочатку діставали дівчину з під завалів. В неї була травма спини. І разом з військовими медиками її вилучили і передали співробітникам швидкої. І потім допомагав звільняти хлопця. Хлопець, на щастя, живий. Роботи з розбору завалів тривали більше доби. Були складнощі, плита перекриття, вона ніяк не піддавалась розборам. І тут, скажімо так, гідравлічними молотками розбивали і краном піднімали тоді. Цілий екран не міг підняти. Того вечора від російської ракети загинули 7 працівників кав'ярні. Наймолодшим Валерій та Євгеній було по 17. Найстаршому адміністратору закладу Артуру Тітуруку – 28. Це всі були ребята, які почали працювати. От коли ми другий раз відчинилися, це було в жовтні місяці. Вони 9 місяців працювали. Майже всі були без досвіду, майже всіх я сам вчив. Тобто постійно, кожен день знаходились поруч одне з одним. Тому я ж кажу, це як дітей втратити. Біля входу у кафе власники закладу встановили світлини загиблих. Це ми зробили своїми силами, такий собі імпровізований меморіал. І вже півроку пройшло, і люди все, ви бачите, несуть квіти, свічки. Тобто пам'ять ще жива. Мої діти учились в місті. От моя Таня, вже вона взросла. І Лариса, вони просто в місті учились. Я постійно захожу сюди, постійно, це час іду в універмаг. Думаю, поставлю за упокою свічечку. Підозрюваного у коригуванні ракетного удару затримали наступного дня після нанесення ракетного удару. Майже півроку тривали слідчі дії. 21 грудня його справу було скеровано до суду. Чоловіку, який перебуває під вартою, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Нагадаємо, армія РФ 27 червня 2023 року о 19:30 вдарила ракетами по центру Краматорська. Епіцентром вибуху стала піцерія. Там саме вечеряли відвідувачі. Внаслідок удару поранення отримали 60 людей, 13 загинули. Анастасія Галасюк, Марія Гречко, Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков. Суспільне новини, Донбас. Потреби військовослужбовців відрізняються влітку та взимку, тож зараз в волонтерському центрі так званий зимовий асортимент, розповідає волонтерка Лариса Коваленко. Влітку комари, взимку миші. Боремося. Оце ліпучки такі, дуже ефективні. І ті ж там цукерочки там отруйні, що муміфіцирують їх зерно таке, але ну, в окопах ну, просто там їх тьма тьмуща. Утеплення, ясна річ, що влітку не треба, взимку це все тепле. Термогрілки в нас, це ж окопні свічки, розпалювачі. Жінки в'яжуть шкарпетки, майстрині плетуть сітки та химери. Підприємці допомагають купувати, каремати, посуд, ліки. Крім місцевих, допомогу передають і жителі інших міст України. Хімерки це нам прислали, пані Світлана з Ромнів прислала, а там ще така осіння. Взагалі-то потрібні виключно при специфічній роботі, бо в ній не побігаєш, це якщо лежить в льошці, якщо заховатися треба. В центр приходять військові, беруть необхідне, розповідає Лариса. В основному це такі побутові речі, які на війні, на жаль, теж потрібні. Щось з постілі. Наприклад, ковдри – це взагалі дуже велика потреба. Крім того, що вкриваються хлопці, може це буде заміняти як матрас спати на ній. Можливо, це завішувати замість дверей в бліндажах такі ну, ці ж всі входи-виходи, вікна. Шкарпетки, футболки, светрики, ось вони за розмірами лежать у нас. Шапочки, перчатки. Взагалі-то, звісно. Для всіх, для кожного волонтера. Це дрони. А те, що от в нашій реалії дуже потрібно, звісно, горить на них форма і взуття. Це горить у них просто. Для виготовлення окопних свічок збирають пусті бляшанки. Їх для волонтерського центру роблять жителі Слов'янська та Дніпра. Військові забирають ящиками.
Зазвичай навіть ці окопні свічки ставлять у невеличкі пічечки, оці буржуйки, якщо немає дров, якщо не в лісі. І вони дуже виручають. Коли вона палає, тут так прилічне таке полум'я, що можна поставити трубу, і тоді це буде як і обігрівити. З дітьми роблять вдома для солдата розпалювачі. Це диски ватні, мочають в парафін, бачите, у них красивий парафін рознокольоровий. Ось нам хлопчик платок з мамою приносить, це в Слов'янську робили. Тут навіть і сірники, і інструкція, і такий бантик. Хлопці кажуть, о, який красивий, це беруть. А так люди підтримують захисників, не забувають приносити і малюнки з привітаннями, побажаннями та словами підтримки до новорічних свят. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас. Павло родом з Луганщини. Пройшов військовий шлях, але, каже, ніколи не припиняв писати. На творчій зустрічі у Дніпрі презентував книгу оповідань «Бабуся вмирати не любила». Каже, працював над нею півтора роки. Тираж за два місяці – понад 4 тисячі примірників. Можна сказати, що це книга автобіографічна, тому що я розповідаю історії своєї родини. Це історії родини, яка живе в невеличкому шахтарському селищі. І це оповідання охоплюють десь 3 покоління саме цієї сім'ї. Я намагався виписати архетипічні образи, які там типові для саме шахтарських селищ. Я намагаюся розібратися зі своїм минулим. Ну, чому я такий, чому трапилось так, що там в Харкові чи в Одесі не вийшло зробити якісь сепаратистські там не до республіки, а саме на Донбасі це вийшло. Хоч Павло пише художні твори, але розповідає, що жодної вигаданої події у останніх книгах немає. Нещодавно він закінчив роботу над новим твором під назвою «Життя починається». Зараз я закінчив книгу про війну. Це, як для мене, досить велика книга. І зараз йде її підготовка до друку. Це історії людей, які не думали, що вони колись стануть військовими. З 25 лютого 2022 року пішов у територіальну оборону Києва, розповідає, сам з родини військовослужбовців, але до повномасштабного російського вторгнення військової підготовки не мав. За цей час, де тільки не був Херсонський напрямок, там приймав участь в штурмових діях, Харківський напрямок, контрнаступ, був на штурмах, був в обороні. Війна, як казав наш взводний, це коли тобі завжди страшно. Тобто тобі лячно, але іноді ти керуєш страхом, іноді навпаки, страх керує тобою. Перші книги Павло видав у 2016 році, але писати почав, каже, ще раніше. Я завжди щось писав, завжди щось там намагався якось це відрефлексувати свою там буденність мовою, якимись там буквами. Працював на цвинтарі, на київському цвинтарі, і я писав про замовників, які приходять на цвинтар, замовляють там пам'ятники чи якісь ритуальні послуги. З цих оповідань зробилась перша збірка «Я працюю на цвинтарі», за якою вже був знятий повнометражний фільм. Близько року Павло служить у небойовому підрозділі в Києві. У Дніпро, де навчався та працював 8 років, приїхав на проєкт живих зустрічей під назвою «Хай Марксович або вечір з толком». «Хай Марксович або вечір з толком» – це цикл щирих, наскільки це можливо, зустрічі з, безумовно, цікавими і змістовними людьми. Людьми, які пишуть про життя, про країну, про війну, про політику, іноді про себе і від себе. Сьогодні вже 5-та зустріч і 5-та цікава людина. Павло каже, гроші, зібрані з квитків, витратить і на допомогу своєму підрозділу. Свою книгу про українських воїнів планує видати у наступному році. Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.